Медицина стала ключовою темою традиційної п'ятничної зустрічі урядовців із депутатами. Про що саме говорила, дізнаємося від нашої Олени Зоріної. Вона з нами на прямому зв'язку. Олено, вітаю тебе. То які в тебе новини? Олю, вітаю. Ну, буквально кілька хвилин тому народні обранці спробували скасувати медичну реформу. Відповідну постанову зареєстрував у парламенті нардеп від опозиційного блоку Ігор Шурма. Але перед тим, як ставити на голосування цей проєкт, спікер сказав, що немає сенсу. Тоді у відповідь Шурма почав наголошувати на тому, що це порушення регламенту. Зрештою, постанову на голосування таки поставили, але необхідної кількості голосів вона не назбирала. Проголосували лише 45 народних обранців. Хочу сказати, що питання охорони здоров'я сьогодні стали ключовими під час засідання Верховної Ради. Власне, напередодні парламент пікетували медики міста Сміла, що на Черкащині вимагали погасити борг по заробітній платі, що її не отримують упродовж 11 місяців. Мітингарів вирішила підтримати і нардеп від Самопомочі Ірина Сисоєнко, і на знак протесту вона залишилася у парламенті на ніч. І сьогодні в уряді її почули та пообіцяли проблему медиків вирішити. Це неприпустимо стільки часу знущатись над людьми святої професії. Тож я вимагаю, щоб держава негайно виконала свій обов'язок, щоб заробітна плата була погашена перед медичними працівниками міста Сміла, медичного закладу, медико-санітарної частини номер 14. Жодної копійки уряд лікарям цієї лікарні не боргує. Вони втратили статус державного закладу, а в місцевий заклад їх не прийняли. Це питання відповідальності місцевих органів влади. Я звернусь в Генеральну прокуратуру України, щоб вони провели розслідування, хто довів до створення заборгованості по зарплаті перед цими лікарями людьми. Люди ні в чому не винні. Також у парламенті сьогодні запропонували посилити відповідальність щодо злісних неплатників аліментів. Відповідно, законопроект вже зареєстрований, і найближчим часом парламентарі мають його розглянути. Власне, автори пропонують заборонити виїзд за кордон тим, хто не платить аліменти упродовж понад півроку, а на тих, хто не платить більше року, можуть очікувати навіть суспільні роботи. Прибирання вулиць, фарбування будинків, прибирання кладовищ, не платиш аліменти, не маєш права керувати транспортним засобом, автомобілем. Не платиш аліменти, не маєш права на мисливську зброю. Не платиш аліменти, не маєш права чого полювати. Також депутати сьогодні мають розглянути у першому читанні законопроекти про вищу освіту і відносно захисту інвестицій. Олю. Дякую, колего. Олена Зоріна з парламентськими новинами. Там сьогодні традиційний день запитань до уряду.